Всім відомо, що клавеси вміють стукотіти, але вони також вміють перетворюватися на різні дивовижні речі. І що тут у мене, дивись, може, брови? Що тут у мене, дивись, може, ніс? І що тут у мене, дивись, може, вуха? І що тут у мене, дивись, може, хвіст? І що тут у мене, дивись, це машина? І що тут у мене, дивись, це літак? І що тут у мене, дивись, це картина? А хто на картині, в картині дивак? Tum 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 t